2019 був рясним і на події, і на скандали. У ЄС підбивають політичні підсумки року, а тим часом журналісти згадують найбільші проколи чиновників. Хто у чому саме проколовся і як, дивіться в огляді Олена Абрамович із Брюсселя. В якому порядку поставити прапори, де зустрічати, що одягнути і як тиснути руки? Усі ці, на перший погляд, дрібниці у дипломатичному світі строго регулюються протоколом, як і висловлювання найвищих політиків. Та терпіння їх дотримуватися вистачає далеко не всім. Одним із перших у 2019-му зірвався Дональд Туск, на той час президент Європейської Ради. Затяжні перемовини про Брекзит так його дістали, що Туск урешті заявив, у цій справі можна хіба що покладатися на потойбічні сили. Цікаво, яке воно те особливе місце в пеклі для тих, хто пропагував розлучення з ЄС без хоча б чорнового плану. Як зробити це безпечно? Жан-Клод Юнкер, тогочасний очільник Єврокомісії, теж чимало жартував про Брекзит. Перед однією зустрічі із тоді ще британською прем'єркою Терезою Мей він зауважив пластир на його обличчі. Не від гарячих суперечок із нею, просто невдало поголився. Ви, мабуть, помітили наслідки моїх ненавмисних дій цього ранку. Я вперше голився у 15, до статевого дозрівання, і порізався. Сьогодні вранці подумав, спробую ще раз. Тепер ось бачите. Бачите результат після дорослішання. Кажу, щоб ви не подумали, буцімто це Мей зробила мені рану. Не смішно було Терезі Мей, коли вона приїхала поговорити про Брекзит у Берліні. Канцлерка Ангела Меркель не зустріла її на ганку. І Мей довелося зайти до будівлі самій. Меркель прибігла невдовзі з вибаченнями, і тоді обидві пані повернулися у двір потиснути руки перед камерами. Та перевершила всіх із гримасами цього року шведська екоактивістка Грета Тунберг, коли побачила Дональда Трампа в холі Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Дісталося поточного року і британському прем'єрові Борису Джонсону. Коли він приїхав у Люксембург говорити про Брекзит, його там просто обсвистали. Зрештою, Джонсон відмовився брати участь у прес-конференції, а люксембурзький прем'єр показово вказував на порожнє місце колеги. Тепер слово за міністром Джонсоном. Від нього залежить майбутнє британців і кожного громадянина ЄС, який живе на землі Сполученого Королівства. Це його відповідальність. Найбільше вийшов за рамки усіх можливих протоколів цього року президент Філіппін. Родріго Дутерте розлютився на Ісландію, яка підготувала резолюцію ООН щодо розслідування його кривавої війни з наркотиками. Ісландія. У чому проблема Ісландії? Тільки лід. У вас його забагато. І незрозуміло, коли день, а коли ніч. Що вдень, що вночі, як у четвертій вечора. Це пояснює, чому у вас немає злочинності. Там навіть поліції нема. Вони просто їдять кригу. Ці недоумки не можуть зрозуміти соціальних, економічних і політичних проблем Філіппін. Образами президент Філіппін не обмежився і перейшов на погрози у вбивстві. Не загравайте зі мною, бо порішу. У чому проблема? Я запитую в активістів із прав людини. Хіба не можна сказати, якщо ви зруйнуєте мою країну, я вас уб'ю? Ну а позапротокольні випади американського президента Дональда Трампа заслуговують на окремий сюжет. І не один. Виходити за дипломатичні рамки – це його правило. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».